знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. За добу лікарі швидкої допомоги в області 447 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 181 виклик і госпіталізували 42 людей. За ніч у місті було 69 викликів і до лікарень доставили 19 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Медики кажуть, доба минула відносно спокійно. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. І цієї доби на Тернопільщині сталося 5 пожеж. У селі Слобідка Теребовлянського району горіла дерев'яна альтанка площею 24 квадратних метри. У селі Шибалин Бережанського району зайнялася сажа в димоході житлового будинку. У Васильківцях Гусятинського району сталася пожежа в кімнаті на другому поверсі житлового будинку. У селі Новосілка Бучацького району горіло вагове приміщення на підприємстві. Вогонь знищив покриття на площі 10 квадратних метрів, вікно та двері. Рятувальники полум'я загасили, травмованих не було. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І нагадуємо, що сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла. А саме, електропостачання не буде з 9 до 14 години за адресами. Вулиця Багата, вулиця Танцорова, 4-6, Руська, 18 та вулиця Маркіяна Шашкевича, 9. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.